Добрий день. Коли почалась війна, це був звичайний день. Я збиралась на роботу. Дитина повинна була піти в садок. Але в ніч прогримів дуже сильний вибух. І дитина поїхала до бабусі та дідуся. Я відправилась на роботу, але нас всіх відпустили. І з того часу ми проживаємо у дідуся та бабусі в селі. Через деякий час мене звільнили, не заплативши з февраля ні копійки. Як змінилось моє життя після 24 лютого? Воно змінилось повністю. Воно, можна сказати, зруйновано. Немає роботи, немає звичного ритму життя, немає садочку. Ми постійно сидимо в селі, ми ніяк не розвиваємось, немає ніякої допомоги. Ми на даний момент живемо за счет пенсії дідуся. По сьогоднішній день це вдалі чути постріли. Це саме страшне. Я працювала в Краматорську озеленювачем в парку. Мені ця робота дуже подобалась. Ми живемо на території України. Ми не є окупованою територією, слава Богу. Наших дітей в садку говорили, як себе поводитись, якщо вони щось знаходять на вулиці. Їх підготовували, що це може статися. Звичайно, дуже страшно, дуже тяжко вони все це переживають. Реагують дуже на громкі звуки. Просять, щоб хтось був біля них в такий період. У мене одна донька, їй 6 років. Вона осінню пішла до першого класу. Онлайн займаємось тут вдома через комп'ютер. Я не отримую ніяких пільг від держави. Я є матір'ю-одиночкою, але не є в мене ніяких пільг, нічого я не отримую. Гуманітарну допомогу нам весь час приходиться шукати в інтернеті, через якісь організації. Іноді нам раз в місяць привозять громада гуманітарну допомогу, але це на 4 людини це ніяка не допомога, це такий бросок. Ми ще проживаємо у дідуся та у бабусі. Нам дуже потрібна матеріальна допомога, бо дитина росте, дуже багато речей потрібно.